Безпека для зайченят, дівчаток і хлопченят. Стук, стук, стук. Одного дня Зай і Зайка залишилися вдома самі. Перед тим, як піти, мама сказала зайченятам: «Нікому не відчиняйте. Якщо хтось стукатиме, навіть до дверей не підходьте». «А якщо це буде пан Борсук?» – запитав Зай. «Нічого, він зайде пізніше». «А якщо пані Білка?» – запитала Зайка. «Нікому не відчиняти – це означає нікому», – суворо промовила мама. Вона пішла, а Зай і Зайка взялися малювати. Раптом у двері хтось постукав. Стук, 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 стук. Зай схопився з місця. «Матуся наказала до дверей не підходити», – нагадала йому Зайка. Але неслухняний Зай був уже біля дверей. «Хто там?» «Це листоноша Кабан. Я приніс зайченятам дитячі журнали». «Ось бачиш, це листоноша, це наші дитячі журнали», – зрадів Зай і вже хотів було відчинити двері, але Зайка його зупинила. «А раптом це не листоноша, раптом це сірий вовк, який тільки вдає із себе листоношу. Ми йому двері відчинимо, а він нас з'їсть. Матуся ж казала нікому не відчиняти». Про вовка я якось не подумав», – зізнався Зай. «Гаразд, обійдемося поки що без журналів». Зайченята відійшли від дверей і знову сіли малювати. Незабаром прийшла матуся. Вона пригорнула зайченят і з тривогою запитала: «У двері ніхто не стукав? Я зустрічала поліцейського пана ведмедя. Він сказав, що знову сірий вовк у нашому містечку з'явився, якби біди не сталося». «Матусю», – відповіла Зайка, – «не хвилюйся, ми знаємо, як поводитися, якщо дорослих немає вдома». «Молодці!» – похвалила мама. А Зай чомусь зашарівся. Ти не знаєш чому? Подумай і розкажи, що ти робитимеш, якщо у двері постукають, а дорослих не буде вдома. Я двері відчиняти нікому не буду.